Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 15 квітня, вівторка. Сьогодні у випуску. Мінус 15 мільйонів. Сумські комунальні підприємства не змогли покрити свої витрати доходами. Активісти правого сектору увірвалися до сумського штабу КПУ. Швидкість, сила і краса. 200 спортсменів виступили на чемпіонаті області з тхеквондо. Стати партнерами в боротьбі з тіньовою економікою, інформувати людей про реальний стан справ в області та долучитися до розробки стратегії регіонального розвитку. Такі пропозиції щодо співпраці озвучив лідерам галузевих профспілок очільник Сумщини Володимир Шульга. Зустріч за круглим столом, говорять представники всіх 17 галузевих профспілок регіону, проходить вперше. Тому новому очільнику області одразу пронаболіли. Заборгованість в майже 56 мільйонів по зарплаті. На багатьох підприємствах низький рівень охорони праці. Ймовірні скорочення через економічну ситуацію в країні. Проблема кадрів у медиків – низький рівень зарплати у держслужбовців. Володимир Шульга пріоритетним називає питання зарплати. З усіма абсолютно боржниками проведені відповідні розмови. І всі повинні сьогодні розуміти, що людина, яка в реальному секторі економіки, я підкреслюю, яка ходить на заробітну плату, яка ходить на роботу і виконує відповідні трудові свої зобов'язання, вона повинна отримувати в установленому законом порядку без затримок заробітну платню. У вирішенні цього питання губернатор покладається на нового прокурора, призначити якого мають вже цього тижня. Обіцяє вплинути і на вирішення кадрових проблем медиків, проаналізувати витрати коштів і соціальних угод на селі, які мають йти на розвиток соціальної сфери. Профспілки, в свою чергу, пропонують підтримку владі в питаннях захисту працівників. Розвиток профспілкового руху на території області – це шлях подолання тіньової зайнятості, зарплати в конвертах, наповнення бюджетів, збереження здоров'я і життя працюючих. В цьому ми вбачаємо спільну зацікавленість сторін профспілок і влади. Очільник області на партнерство погоджується та озвучує своє бачення співпраці. Я як голова обласної державної адміністрації вбачаю в профспілках надійних партнерів саме в цей нелегкий для Сумщини час. Партнерів не тільки для інформування населення Сумщини про ту реальну обстановку, яка на сьогоднішній день нам досталась і є на Сумщині, а також партнерів для проведення якісних змін в українському суспільстві, реформування системи регіональної політики. В ході зустрічі Володимир Шульга запропонував лідерам профспілок взяти активну участь в розробці стратегії розвитку регіону до 2020 року, а очільниці обласної ради профспілок долучитися до роботи колегії при облдержадміністрації. Ольга Галицька, Сергій Митенко, АТВ. Мінус 15 мільйонів. Комунальні підприємства Сум не змогли покрити свої витрати доходами за минулий рік. Посадовці розглянули зміни та доповнення до бюджету. Це та інше сьогодні обговорювали на виконкомі міськради. Бюджет Сум на 2014 рік збалансований та готовий до виконання. Сьогодні члени виконкому затвердили останні зміни до його розпису. Обсяг доходної частини визначено в сумі 1 мільярд 93 мільйона 983,5 тисяч гривень. Доходи загального фонду 949 мільйонів 529 тисяч гривень. Офіційні трансферти 355 мільйонів. Таким чином показники доходів загального фонду зменшили більш ніж на 40 мільйонів. Що ж до видатків, то вони перевищують дохідну частину кошторису на 60 мільйонів. Провели в мерії і моніторинг основних показників фінансово-господарської діяльності комунальних підприємств за минулий рік. І виявили дефіцит у 15 мільйонів гривень. Загальний дохід підприємства від основної діяльності становить 225 мільйонів гривень. Загальні витрати комунальних підприємств міста за 2013 рік становлять 240 мільйонів. Найбільше прибутку до міської казни принесли міськводоканал, Сумежитло, шлях Рембуд та Електроавтотранс. Але вони ж разом із Зеленбудом та Сумежилкомсервіс мають значні суми дебіторських та кредиторських боргів. Показники, я б сказав, не наскільки незадовільні, навіть позитивні, якщо б ситуація з проплатою казначейства була нормальна в минулому році. На жаль, виходячи із реалій життя того року, економічних реалій, то дійсно
працювали комунальні підприємства, які названі на ентузіазмі більше і на своїх запасах, чим на поточному утриманні, оскільки через казначейство заборгували 17 мільйонів у минулому році. Тому як би можна всім простити і побажати всього найкращого на цей рік, щоб в цьому році було краще. На наступний позачерговий виконком, який відбудеться у четвер, перенесено питання сміттєвого конкурсу. Чиновники мають визначити, хто буде забезпечувати належний санітарний стан у Сумах з 1 травня. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, АТВ. Активісти правого сектору увірвалися до сумського штабу КПУ. За інформацією молодих людей, туди завезли антиукраїнську літературу та символіку. Між обома групами виникла штовханина. На місці конфлікту побувала і наша знімальна група. Представники правого сектору посилаються на інформацію, що у штабі комуністів зберігається література та листівки сепаратистського характеру. Це і дає активістам привід для обшуку. Зараз проводяться слідчі дії, постановлення того, чи дійсно література, матеріали, які закликають до сепаратизму, палення конституційного ладу, державного, підриває авторитет держави і державної влади, чи вони такі дійсно є. Наразі ми знайшли георгіївські стрічки, ми знайшли літературу, яка заперечує факт Голодомору в Україні. Комуністи, у свою чергу, скаржаться на застосування сили з боку правого сектору та справжній погром у приміщенні штабу. Ворвалась група неізвісних, около 10-15 чоловік, з криками, воплями, давай тут все крушить, трощить. Говорять, ви сепаратисти, вони здання, покиньте поміщення, давай зривати флаги Побєди, рвати, топтати їх, зривати портрети Жукова, Сталіна, Мао Цзедуна, Леніна. Вони явно були настроєні на драку, ось на мене напали, як на секретаря обласного комітету партії питався помішати тому, щоб вони прекратили свой вандализм. То есть вы видите сами, что на мне имеются сейчас ссадины и раны. Они приписывают нам еще сепаратизм. Да, мы выступаем за федерализм, но это совершенно разные вещи. Одна з кімнат лишається зачиненою. Представники правого сектору підозрюють, що саме тут зберігаються агітки. Однак ламати двері не наважуються, а комуністи не дають на це дозволу. Міліція усе фіксує. Чи підтвердилися підозри правого сектору та настільки правомірно діяли активісти, мають відповісти правоохоронці. Ігор Стрільцов, Володимир Спасьонов, АТВ. Начальник обласного управління Міндоходів Олександр Семченко провів спеціальну прес-конференцію, на якій розповів про доходи жителів Сумщини, дивного затримку з відшкодування ПДВ та розслідування так званої «чорної бухгалтерії» попередньої влади, яку в березні врятували від вогню активісти в Красному селі. Незважаючи на тривалу кризу, у першому кварталі Сумщина перерахувала до загальнодержавної скарбниці 1,5 мільярда гривень, що на 100 тисяч більше минулорічних показників. Мешканці Сумської області задекларували 205 мільйонів гривень доходу за минулий рік і задекларували до сплати. Це трохи менше, ніж в минулому році, але до сплати задекларовано було 8 мільйонів 100 тисяч гривень. Це на 2,5 мільйони більше, ніж минулого року. Чотири мешканці Сумщини задекларували дохід понад 1 мільйон гривень. Це здебільшого отримана спадщина або результати продажу нерухомості. Тільки один з мільйонерів заявив, що отримав таку суму в якості зарплати. Незрозуміла ситуація з автоматичним відшкодуванням ПДВ під час експортних операцій. Де-факто воно вже не є автоматичним. Було загалом по Україні відшкодовано 2 мільярди гривень, з них на Сумську область припали аж 547 тисяч гривень. Відшкодували там два невеликих підприємства, там з обсягами досить незначними. А наші гіганти, зокрема Сумхімпром, СНВ, імені Фрунзе, Крафт, Гуала, це загалом, які заявили до відшкодування 55 мільйонів гривень тільки за останню лютневу декларацію, вони відшкодування не отримали. Найбільшу суму з 2 мільярдів, майже половину, отримала Дніпропетровська область, підприємство Дніпропетровської області. Ну, це вже вибір був зроблений на
рівні міністерства. Я вас просто про цей вибір інформую. Поступово просувається вивчення документації, яку громадські активісти врятували від знищення у дачному кооперативі «Червоносільський». В ніяких документах усматривається уклонение либо минимизация налоговых обязательств, в частности, за счет дробления оборотов определенных торговых и производственных предприятий, предпринимателей по частным предпринимателям. Что примечательно, валовый доход этого предпринимателя никогда ни в каком случае не превышал условленный законом максимум. Причем, если этот максимум достигался, например, в апреле, значит, предприниматель прекращал свою деятельность в апреле, зато появлялся другой предприниматель, который свою деятельность начинал в апреле, пока не достигал максимума. Но... Таке подрібнення давало змогу ухилятись від сплати значних сум податків. По букве закона вроде бы правильно, по духу закона точно неправильно, потому что многомиллионные обороты разделили по полмиллиона, в итоге ЧПшник заплатил там по 200 гривен налогов с этих полумиллиона и все. Податківці ще не до кінця вивчили стоси документів. Тривають допити підприємців, чиї прізвища фігурують у бухгалтерських довідках. Тому правоохоронці поки не оголошують остаточні результати свого розслідування. Ігор Стрільцов, Валерій Коваленко, АТВ. У Сумах обиратимуть ще одного мера – Студенського. Привітав молодь Сум, яка відкрила новий сезон самоврядування ВО міського голови. Олександр Лисенко відвідав із робочим візитом Сумський державний університет і пообіцяв студентському активу усіляку підтримку з боку міської влади. Від студентів, говорить Олександр Лисенко, посадовці чекають на цікаві та нестандартні підходи у розв'язанні існуючих проблем і сподіваються запозичити від генераторів ідей трохи юнацького запалу. Потрібно обрати двох мерів і щоб вони разом починали працювати. Ми змінили весь виконком і запросили до виконкому молодих людей, які мають сьогодні такі думки, що може я б може і не подумав про це, але такі живі, свіжі думки, це і Максим Галицький, і Андрій Баранов, і Дмитро Лантушенко. До речі, Дмитро Лантушенко – начальник обласного управління молоді і спорту. Да? Знаєте, треба нам разом робити перші ці кроки, щоб вони були такими, знаєте, мощними, такими гарними, і такими, щоб ми разом раділи за те, що ми робимо. Також виконувач обов'язків мера зазначив, нардепи від «Батьківщини» почали працювати над законопроєктом про перше робоче місце для молодого спеціаліста, у роботі над яким братиме участь ініціативна група молоді. Суттєві пільги мають отримати ті підприємства, які будуть активно залучати до себе студентів та молодих спеціалістів. Такий законопроєкт в Україні розробляється вперше. Тенісу у Сумах бути. Прихильникам цього виду спорту заявив директор муніципального клубу «Тенісна академія» Анатолій Білокур. Про перспективи академії та мотивацію юних спортсменів далі у сюжеті. Основне завдання, над яким вже другий рік поспіль працюють фахівці комунального підприємства – розвиток дитячого тенісу не лише в обласному центрі, але й в усьому регіоні. Особливу увагу тут приділяють методиці «Play and Stay». Она подразумевает не только учебно-тренировочный процесс в плане одни тренировки, и она подразумевает целый комплекс мероприятий, которые осуществляются для того, чтобы детям было интересно. Они не могут играть в турнирах, они слишком маленькие, они еще немного умеют. Но есть такие моменты, которые необходимо им начинать прививать, такие как соревновательная практика. Она выражается в проведении фестивалей, которые подразумевают под собой различного рода эстафеты, игры. У такий спосіб діти не припиняють занять на ранніх етапах. Навпаки, частіше приходять до великого тенісу та залишаються у спорті. Прищеплювати спортивне виховання з малку конче необхідне, впевнений директор тенісної академії, тож взяли рівняння на Європу. Общая маса играющих в городе составляет порядка 1500, может чуть больше. Что касается, допустим, статистики, которая существует в Европе или в Америке, то мы, конечно, достаточно бледно на этом фоне выглядим. У них из каждой сотни жителей 5 человек играют в теннис.
Додає, нині в Сумах працюють 5 тенісних клубів, але безкоштовно тренуватися на міських кортах мають право лише вихованці тенісної академії. Розповідає і про майбутні привілеї таких гравців. Подавляюче більшість кортів в місті Суми ґрунтові. Хардові корти – це корти тенісної академії і корт Української академії банківського ділу. Є утверджений проєкт для реконструкції, дальнейшої реконструкції тенісної академії. Город должен получить в итоге 6 площадок з покриттям хард, 6 площадок з ґрунтовим покриттям і 4 критих площадки з іскусственною травою. Поки ж в академії готуються до тенісного сезону. Турніри там стартують вже 1 травня. Ніна Поустовська, Володимир Спасьонов, АТВ. Швидкість, сила і краса – усе це демонстрували на відкритому чемпіонаті області з тхеквондо 200 спортсменів не лише із Сумщини, а й інших регіонів України. І так, ребята, працюємо торнадо. Поїхали. Швидше. Хорошо. Ныряй, отчаги. Скринч входим. Ближе входи. Для тхеквондіста головне – техніка та швидкість. Аби нею володіти, варто докласти зусиль. Для цього спортсмени довго та ретельно відпрацьовують удари. Фішкою в тхеквондо є удари ногами. Тобто, ребята працюють на корпус і на голову. Удари ногами по ногам запрещені. Тобто, в основному, такі більше рассчитано на красоту, соответственно, крутящі удари делають такі, як торнадо, хуріочаги. Анна Сидоренко займається усього 5 років та вже досягла серйозних результатів. Дівчина – володар чорного поясу. Це дуже красивий вид спорту, дуже динамічний. В тхеквондо головне – дисципліна, видержка, ну і бажання працювати. 15 майстрів спорту України, призери чемпіонатів Європи – усе це досягнення наших земляків. Олімпійський вид спорту на Сумщині популярний. Перша школа була відкрита 2001 року. На сьогодні у секціях тхеквондо займається близько 300 дітей. Мені подобається в тхеквондо, що можна заробляти медалі і завжди радувати своїх рідних. 3 роки займаюся. Мені подобається, що можна захищатися, їздити на соревновання, заробляти всякі медалі, щоб підтримувати нашу школу. Самих же учасників підтримують батьки. Як будь-яка мама, переживаю, звісно. Хочеться, щоб побідив, хочеться бойовий настрой такий. Все-таки перший раз ми участвуємо в соревнованнях обласного рівня. Дітям дуже подобається, у мене і старші, і младші займаються. Зараз в соревнованнях тільки старші участвують. Думаю, скоро і младші присоєдняться. Для Сумщини це вже 12-ті змагання. Участь у них беруть як спортсмени з області, так і гості з Чернігова та Полтавщини. Ці змагання є відбірковими на чемпіонат України серед молоді, юнаків та кадетів. В наших змаганнях спортсмени можуть виконати нормативи першого розряду, також юнацьких розрядів. Перемогти будь-що прагнеться дівчина у червоному. У цьому її підтримує ціла армія вболівальників. Градус спортивних емоцій просто зашкалює. Я довольна, я щаслива, що мій ребенок займається спортом. І всього-всього є самого лучшого, і тільки золоті, і тільки перші місця. Здобути найбільше медалі серед юнаків та кадетів пощастило вихованцям Конотопської школи. Серед юніорів наймолодших кращими стали сумчани. А з-поміж вишів пальму першості вибороли студенти СНАУ. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. А на сьогодні в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.tv.sumy.ua. А далі про погоду на Сумщині розповість моя колега Яніна Стоєн. До зустрічі!